Welcome, first place, Arnold Amateur Strongman in Columbus, United States, 2019, Konrad Karwa! Українською мовою – це чемпіон Європи 2018 та 2019 року. Музика сьогодні лунає дійсно гучно, але давайте привітаємо палко наших гостей – збірна Польщі! Зараз України в абсолютній ваговій категорії. Please welcome Ukraine champion Павло Гордієнко! Майстер спорту! Майстер спорту міжнародного класу з пауерліфтингу, чемпіон світу з пауерліфтингу, також львів'янин і також Павло, але цього разу наконечний ваш опуск! Любить виходить в слоу-моушені, знаєте, такий заповільнений крутий лук. Отже, я хочу запросити на майданчик дуже потужного атлета, чемпіону світу у ваговій категорії до 105 кілограмів 2018 року, майстра спорту міжнародного класу чернівчанина Олександр Кошурів! Майстер спорту України! Бронзовий призер найважливішого турніру в Україні! Найсильніша людина країни у 2018 році! Батько буковинського стронгмену Андрій Бурштин! Отак. Я тобі так пригадаю. Ви бачите, перед собою свої потужні команди The Strongest Team in Europe. Both of them.